Вітаю, шановні пані та панове! Багато хто з нас любить шинку, але не всі знають, наскільки це цікавий м'ясний продукт. Шинка в класичному вигляді – це оброблений спеціальним чином солений і копчений м'ясний продукт з окорока, передньої лопатки, гумілки або стегон свині, корови, олені, індички або курки. У процесі складного приготування зберігається структура м'яса, застосовуються різні спеції, що надає м'ясу оригінального аромату і неперевершеного смаку. Процес виробництва передбачає також зберігання у спеціальному приміщенні з контрольованою температурою та атмосферою. Це суміш газів, що виключають контакт об'єкта з киснем довкілля. Шинка виготовляється людьми з давніх давен. Перші згадки про неї відомі ще з 6 століття до нашої ери. Цікаво, що деякі види іспанського хамона також відносяться до шинки. Цей продукт люблять і вживають у всьому світі. Багато видів шинки є делікатесом. Деякі навіть охороняються географічним зазначенням місця виробництва. Ми можемо запропонувати вам різні види шинки, але будьте впевнені, всі вони високої якості від найкращих перевірених часом виробників. Так, наприклад, великим попитом користується шинка з Румунії від виробників Аграс, традиції Романищі, Марчель. Багато хто любить шинку від польських торгових марок Макспол, Соколов, ХОТББ, а також Маджель Вробель, які навіть мають захищену географічну вказівку своїх товарів. Такі продукти виробляються за спеціальним оригінальним чи традиційним національним рецептами, яких існує багато видів. Також у нашому магазині представлені продукти болгарських марок Кен та Кайлака. Звертайте увагу на опис продукту, де зазначено, яка саме це шинка – свиняча, яловична або бараняча. Навіть така у нас є. Ще важливо зрозуміти, що шматочки бувають різні – і невеликі по пів кілограма, і досить великі – близько 2-3-5 кілограм. Від ваги залежить ціна продукту. Замовляти такі продукти необхідно доставкою з контрольованою низькою температурою, щоб м'ясо прийшло до вас у найкращому вигляді та стані. Спробуйте і ви найкращі види смачної та якісної шинки від найвідоміших європейських виробників. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.